Окремо будемо писати так звані складені сполучники, які утворилися поєднанням кількох слів. Отже, хоча б, хоч би його варіант, коли б то. Ці три слова я просто наполегливо рекомендую завчити на пам'ять, тому що в диктантах вони зазвичай. Завдають багато клопоту. Завжди сумніваються, школярі написати разом окремо, інколи навіть домислюють дефіс приписати в такому сполучнику. Запам'ятаймо, ці слова пишемо тільки окремо. А також, вже не заучуючи на пам'ять, ми будемо знати, що окремо пишуться сполучники, які складаються з кількох слів, а з другою, чи третьою, чи подальшими частинами на останньому місці, якщо в такому сполучнику буде що, ми будемо писати його окремо. Отже, тому що дарма що, через те, що, незважаючи на те, що? Це все також був один єдиний великий складений сполучник. Пишеться всі частини, як бачите, окремо.